Перша річниця, перші стопутки і розчарування в головному управлінні національної поліції відзначили день народження. Розпочалося усе звітністю, що було зроблено за рік, доповів Микола Семенишин. Саме завдяки традиціям міліції Хмельниччини нам вдалося зберегти спокій на території нашого регіону і не дати можливості розбалансувати оперативну обстановку. Свідченням цього є те, що, незважаючи на значний ріст повідомлень про злочини та кримінальні правопорушення, а їх за звітній період більше 80 тисяч, нам вдалося призупинити ріст злочинності. І сьогодні рівень злочинності на 10 тисяч населення значно менший, ніж по державі. Проте варто згадати, який шлях пройшла колишня міліція, аби стати поліцією. Спочатку самоочищення, потім переатестація. До нової структури не потрапило майже тисячі правоохоронців. А от гордістю стало створення поліцейської комісії. Це означає, що саме поліція Хмельниччини має право сьогодні займатися набором особового складу, просування по службі, підвищенням. Таким чином, саме за підтримки депутатів обласної ради були обрані відповідні представники, були обрані представники від міністра та від голови національної поліції, і в нас створений відповідний колегіальний орган, який буде займатися також кадровою політикою. Нині привітати з першою річницею створення національної поліції прийшло керівництво міста, області та й самі творці закону – народні депутати. Сьогодні дійсно надзвичайно важливий день, адже невеличкий день народження, він є екзаменом. Екзаменом проведення реформ в нашій державі. Сьогодні ми говоримо про результати і, можливо, про те, чого ми ще до сьогоднішнього дня не зробили, що потрібно втілювати в життя саме в змінах нашої поліції. Але правильно сьогодні розпочав мову Микола Олександрович про те, що ми повинні пам'ятати гарні традиції і те, що було зроблено до сьогодні працівниками міліції. Як ведеться, на день народження з пустими руками не ходять. Тому від благодійного фонду Сергія Лабазюками поруч було подаровано 10 тонн пального, а керівництво міста та області нагородили грамотами та подарунками кращих працівників. Ми маємо на кого рівнятись і ким гордитись. Я думаю, що кожен, хто обирав свою роботу, йдучи в міліцію, хто атестувався на поліцейського, знав своїх кумирів, знав тих, на кого потрібно рівнятись, несучи цей почесний громадський обов'язок. Почесним гостем на святі став перший міністр внутрішніх справ України Андрій Василишин. Родом він із Хмельниччини, тому вкрай переживає за те, щоб створена національна поліція у нашій області гідно вправлялася із поставленими вимогами. Колишній міністр зазначив, що не варто забувати й про попередників. Я можу дати оцінку роботі міліції. І я хотів би сказати, що ми трошки забуваємо ту міліцію, яка прийшла встановлення, яка зробила країну незалежною і зберегла мир і спокій. Я ветеранам дуже вдячний за вашу мудрість, за вашу пильність і за вашу високу порядність. Ольга Лучинська, Ігор Павлюк. Новини, телеканал «Ексклюзив».